більше половини добровольців, захищали незалежність і свободу нашої держави. І сьогодні я можу твердо сказати, що українська армія є, що вона відбулася за такий короткий період. Вдумайтесь, менше, чим за рік, було зроблено все, все можливе і неможливе, щоб сьогодні наш бієць української армії міг дійсно захищати свою батьківщину. Ви знаєте, після слов мами Євгена в мене по тілу аж мурашки побіжали, як то кажуть. Тому що я пам'ятаю, як дійсно привезли труну. І я пам'ятаю, як ми з волонтерами разом з квітами зустрічали, говорили слова. Я пам'ятаю, одяг, форму, в якій були бійці 55-ї нашої бригади. І сьогодні я бачу, як дійсно відтворюється, відбувається нова армія. Я хочу сказати, що ми, запоріжці, теж робимо багато для цього. Ми провели в області більше 3 загальних нарад з керівництвом «Укроборонпрому». І робимо все можливе, щоб залучити до відновлення нашої армії, до роботи з підприємствами «Укроборонпрому» наші запорізькі підприємства. Я не буду усього розказувати, що ми робимо, що ми кожен день дійсно чим переживаємо. Я можу сказати, що напам'ятати вам, що рік тому саме на Запорізькій землі наш президент утворив державне свято День захисника Батьківщини. І я дуже пишаюсь усіма запорізцями, усіма нашими земляками, земляками-українцями, які, незважаючи на усі труднощі, які, не переживаючи і віддаючи своє життя, зробили все можливе, щоб на нашу землю не прийшов ворог. Я пишаюся, що саме і річниця цього свята була проведена саме у нас, на нашому острові Хортиця. Я знаю, що ми достойні нащадки наших дідів, наших славетних прадідів, казаків, наших, я бачу в залі, дивився, і ми зустрічалися з Віктором Дмитрійовичем, з нашими ветеранами, які свого часу гнали ворога, фашистських загарбників з нашої землі. І сьогодні ми дійсно маємо українську армію. Шановні друзі, я вірю в те, що життя наших хлопців було віддано не зря. Я можу вас запевнити, що ми будемо робити все можливе і понад усе можливе, щоб відтворити і побудувати нову Україну, нову державу, Україну, яку ми будемо пишатися, яку ми не тільки любимо усією душею, усім серцем, яка дійсно займе дійсне місце, гідне місце в єдиній європейській родині європейських держав. Я хочу побажати вам щастя, здоров'я. Я хочу побажати нам усім миру над головою. І слава Україні! За особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, медаллю захисника вітчизни нагороджено Венжегу Руслана Володимировича, солдата.